Авіатрощина Донеччина. Загинули 6 українських пілотів, повідомив речник 18-ї окремої бригади армійської авіації імені Ігоря Сікорського Євген Ракіта у коментарі Суспільному. Полеглі мали офіцерське звання. Один льотчик родом з Полтавщини, решта з інших регіонів України. 29 серпня два гелікоптери Мі-8 військової авіації за невідомих обставин впали у Краматорському районі. ДБР розпочало розслідування. Попередня кваліфікація справи – порушення правил польотів або підготовки до них.